Як ви вважаєте, чи потрібно пінною розділювати усі шви, а не лише ті, які більше, ніж 2 чи 3 мм, бо десь бачив інформацію, що ефективність фасаду, ну, мабуть, падає десь відсотків на 30. Я не знаю, звідки ви взяли 30%. От, якщо пінопласт щільно приклеєний до стіни, то це сильної проблеми не виникає. Але якщо пінопласт поклеєний на ляпухи, то в такому випадку у вас весь холод буде потрапляти в ту пустоту і все це вихолоджувати. Тому, звісно, будуть проблеми. Я багато разів вам показував наші проекти і об'єкти, де ми утеплюємо, ми клеїмо під грібінку. Плюс бажано шви все ж таки пройти пропінить. На сьогоднішній день клей піна, ну, вона доступна, це не якісь там космічні гроші. От, тому краще все ж таки пройти пропінити. Ви зменшите воздухопроникність системи. І таким чином її ефективність буде краще на рівні нормативної, а не менше. Тому все ж таки бажано пройти пропінити. А 2 мм, так, дійсно є таке, що в нормативах написано, що до 2 мм дозволяються. Якісь там нещільне прилягання в зоні стиків дозволяється. Ну, якщо є можливість, краще прибрати.